Мені не дуже подобається слово «притягнути», так? Тому що воно більше до якоїсь такої езотерики, і зразу я собі уявляю танці з бубнами, з грошима. На мою думку, так не працює. І коли я працюю з клієнтами, то найперше, з чим ми займаємося, це ми позбавляємося страху грошей. Ви не уявляєте собі, скільки у людей є страхів, пов'язаних із грошима. А люди бояться, що їх вкрадуть, люди бояться, що родичі попросять їм зайняти і не повернуть, люди бояться відповідальності. А дуже багатьох людей є така установка, що ніби якщо мене буде багато грошей, то я стану поганою людиною. Це вже так, як наслідок там нашої такої популярної культури, серії там Робін Гуд хороший, що він там забирав всі гроші багатих, віддавав бідним і так далі. Ось це все таке викривлення відбувається вже дуже довгий час розуміння грошей та сприйняття грошей. Відповідно, дуже багато хто їх, ну, в буквальному сенсі просто намагається уникнути, тому що вони асоціюються з якимись такими негативними наслідками. Якщо припинити боятися цих грошей, то що, вони на тебе от нападуть, почнуть зароблятися там і так далі? Ні, точно не нападуть, і в будь-якому випадку гроші – це результат наших дій, так, але коли ви їх не боїтеся, ви більш відкриті до пропозицій. Ви бачите в тих пропозиціях менше, наприклад, якоїсь загрози, і більш імовірно на них погоджуєтеся. Ви маєте більше впевненості в собі, і коли ви впевнені в собі, і, наприклад, презентуєте свою бізнес-ідею потенційним інвесторам, або ви влаштовуєтеся на роботу і говорите про себе на співбесіді, коли ви в собі впевнені, то ви набагато з більшою ймовірністю отримаєте так, і відповідно за цим приходять кошти. Надю, а от скажіть, будь ласка, я знаю, що є навіть якісь системи, як правильно ставитися до грошей, як відкладати, щоб у тебе залишалися там, отримаєш зарплату, якийсь відсоток там відкладаєш на це, якийсь відсоток на прогулянки, там ще якийсь там на здоров'я і так далі. Можете пояснити, є якісь такі от схеми, які ви радите своїм клієнтам? Та схем насправді дуже багато існує, але така моя улюблена, яку я сама використовую, раджу всім людям, з якими я працюю, це схема поділу на так звані, ну кажуть, кувшини, та на якісь такі чаші, на кубки, я називаю їх конверти. Це коли ми 55% будь-якого нашого заробітку ми витрачаємо на наші поточні речі. Це харчування, оплата комуналки, оплата транспорту і так далі. 10% обов'язково має йти на навчання, тому що якщо ви хочете заробляти більше, ви мусите постійно працювати на тим, щоб підвищувати свій фах і свій рівень, так? 10% має йти обов'язково на розваги, тому що це допомагає нам вкласти ось таке правильне рівняння, що гроші приносять мені радість, так? 10% витрачаються на те, щоб покращувати свій рівень життя, наприклад, там купити якусь дорогу покупку, новий там диван чи там, да, якісь речі, які підвищують рівень комфорту і знову таки сприяють тому самому рівнянню, що гроші покращують моє життя. І 5% зазвичай я раджу або дарувати, або віддавати на благодійність, тому що це така дуже ресурсна річ, вона нам допомагає відчувати себе класними, молодцями, та, якщо так можна сказати. І ось цей внутрішній ресурс, він також дуже напряму, я б сказала, впливає на кількість грошей. Дякую вам дуже. Надія Рогозіна, психолог і лайф-коуч, була разом із вами. У мене до вас ще стільки запитань, але, ну, я сподіваюся, що люди почули основне, я тепер теж натхненна, буду відкладати 55%. Я тобі хочу сказати про те, що я от чула іншу таку схему, що це треба ділити як... авто їде на 4 колесах, так. От треба це все розподілити, але спочатку треба 5% завжди з того, що ти отримуєш, відкладати.